Житель Абазівки Костянтин Дроздов прийшов до місцевої амбулаторії на огляд до лікаря. Зокрема, чоловік вирішив обстежити родимки. Щоб попередити можливі наслідки із профілактичних міркувань, вирішив обстежити окремі місця, родимки, які викликали у мене сумніви. Визивали сумніви в мене. Хворий скаржиться на зміну кольору шкіри, і ми проводимо дерматоскопію. Замість дерматолога обстежує шкіру пацієнта сімейна лікарка Вікторія Левченко. Для цього використовує телемедичне обладнання. За допомогою дерматоскопу зображення родимки виводить на екран та фотографує. Ми можемо перевірити на ділянки, де є там родинки, папіломи, на такі хвороби, як меланома і другі злоякісні захворювання. А це можна все зробити тут. Якщо виникає якась підозра, ми разом, допустимо, з дерматологом вирішуємо цю проблему. І немаловажний момент, що... І важливо те, що це все зробили на місці, оперативно. Дуже зручно, ніяких проблем, щоб кудись їхати, кудись добиратись, десь стояти в черзі. Все вийшло добре, мене обстеження заспокоїло. Обслідування заспокоїло. Нині майже 400 лікарів Полтавщини надають телемедичні консультації пацієнтам. Про це розповів Суспільному директор обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак. Всі 47 закладів надавачів первинної медико-санітарної допомоги мають пристрої. У нас є на базі служби екстреної медичної допомоги, відповідно, така служба, яка працює цілодобово, вона надає консультації всім. Є визначені заклади, які на рівні обласних, які надають відповідну консультативну допомогу. На той же беремо кардіоваскулярний центр, де можуть передати телемедичну там, інформацію, да, там ЕКГ передати, вони надають консультації. Алло, кардіоспеціаліст, прийміть кардіограму. Стартую. Тепер треба почекати 2-3 хвилини, вони нам телефонують і скажуть наші подальші дії. Богдан Стрельчук до Абазівської амбулаторії звернувся зі скаргами на болі у серці. Чоловікові зробили кардіограму, а дані одразу передали до кардіодиспансеру. Раніше, щоб потрапити на консультацію до лікаря, необхідно було витратити більше часу, каже чоловік. Дуже зручно, що мені як місцевому не треба нікуди їхати, тобто я прийшов сюди, тут все зробили. Я, наприклад, працюю, у мене це зайняло, мабуть, весь день. Зняття кардіограми, розшифровка діагнозу, кардіограми, постановка діагнозу. Зробили, передали в кардіодиспансер по телефону, буквально 5 хвилин, діагноз прийде, лікування тут вже призначить. В Абазійській амбулаторії такими послугами користуються зо 20 пацієнтів щомісяця. Найчастіше співпрацюють із дерматологом, отоларингологом та кардіологом, каже Вікторія Левченко. У Верховній Раді ухвалили закон, який врегульовує функціонування в Україні такого виду надання медпослуг. Цей документ розширює та оновлює термінологію, а також уточнює професійні обов'язки медичного персоналу у цій сфері. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.